Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкуємося про чергове підняття пенсій і, відповідно, перерахунок з начальницею Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасією Пентик. Вітаю! Доброго дня! Розмір пенсії з 1 липня зріс. Як іде процес перерахунку пенсії? Ну, як ми знаємо, відповідно до бюджету, до законодавчих нормативних документів, кожного року у нас 1 липня, 1 грудня йде перерахунок прожиткового рівня. Тобто збільшується для непрацездатних громадян прожитковий мінімум, відповідно нами робиться перерахунок пенсії. І на сьогоднішній день на 85 гривень виросла розмір пенсії. Порядка, я би сказала, десь 87% наших пенсіонерів. Це 219 тисяч. В основному це розміри пенсії піднялися у тих людей, які стаж був, скажімо, не дуже високий і разом з тим не дуже хороша заробітна платня. Відповідно, перерахунки, як завжди, робляться в автоматичному режимі, без звернення до органів пенсійного фонду. Вони вже нами зроблені і в серпні місяці вже пенсіонери вони отримані. А що це за доплати у 100 гривень пенсіонерам? На 100 гривень, значить, має доплати ті пенсіонери, які вийшли на пенсію до 31 грудня 2020 року. І з січня по липень місяць їм не здійснили ми ніякі перерахунки. Це у нас в області порядка 4300 таких пенсіонерів. І фактично оця доплата їм пішла зараз 100 гривень, яка буде їм платитися і в подальшому. А чи підняли пенсії інвалідам першої групи та учасникам бойових дій? Так, з постанови Кабінету Міністрів 748 від 21.07 йшло підняття розміру пенсії, мінімальний розмір пенсії інвалідам першої групи. Фактично в нас їх в області десь 2200, 1200 пенсіонерам або десь 53% було підняття. Тобто їх розмір пенсії не може бути менше, ніж 2200 гривень. На сьогоднішній день так же саме тим пенсіонерам ми зробили всі перерахунки і вже в серпні місяці вони отримали як доплату липневу, так, відповідно, і на серпень місяць. Так же само піднялися або здійснювався перерахунок пенсій пенсіонерів з числа учасників бойових дій. Їхній мінімальний розмір пенсії не міг бути менше, ніж 3854 гривень. У нас їх в області 1048 таких пенсіонерів. Так же само їм був зроблений перерахунок, і вже в серпні місяці вони так само отримали і за серпень, і доплату за липень місяць. Чи торкнулося підняття пенсій і чорнобильців? Чорнобильці торкнулися в частині так же само інвалідам першої, другої, третьої групи. Як і самим інвалідам, як і потерпілим, так і ліквідаторам. Значить, відповідно до постанови, розмір пенсії по першій групі має складати 6 тисяч гривень, по друга група інвалідність – 4800, третя група – 3700, і відповідно так же само і діти, які дістали інвалідність, пов'язані з Чорнобильською катастрофою, так само 3700. Розрахунок йшов від середньої заробітної плати, яка була в Україні. Відповідно, так же само ці всі перерахунки ми вже здійснили. І в липні вони були зроблені, в серпні місяці пішли на доплату. І люди вже, починаючи виплату нас 5 числа, по 25-го, кожен свій день, коли він має виплату пенсії, він і отримає цю доплату. Значить, у нас пенсіонери десь 1783, десь інвалідів у нас порядка 450. Пенсіонерам силових структур теж перерахували пенсії? Перерахунок пенсій силових структур, я би сказала, був найскладніший, тому що нам приходилось підняти кожну пенсійну справу. Відповідна програма забезпечення була розроблена Пенсійним фондом України. Постанова передбачала доплати 2000 гривень кожному пенсіонеру з липня місяця. Фактично ми здійснювали окремою відомості нарахування по 2000 за липень місяць і серпневу. Але тут був такий є момент, тобто що якщо розмір пенсії пенсіонера на підставі рішення суду збільшувався на енну суму, от, наприклад, візьмемо, там пенсія була 4 тисячі гривень, людина відсудила собі 1000 гривень, рішимо, ми платили 5 тисяч гривень. Значить, постановою передбачено так, що вертаємося на розмір пенсії, який був на березні 2018 року, і доплата буде не 2 тисячі гривень, а за мінусом цієї тисячі, яка була відсуджена. Тобто буде тільки 1000 гривень. Тому необхідно було кожну пенсійну справу переглянути. В середньому у нас підняття пішло на 1563 гривні кожну пенсію, ну, в середньому по області, так? І 2000, і їх розмір пенсії,
всіх пенсіонерів силових структур, так же саме не може бути меншим, як 3856 гривень. Ніж 3854 гривні на сьогоднішній день. Знову ж кажу, ці всі нам перерахунки зроблені. В серпні місяці ми їх фінансуємо 5 числа. Чесно, значить, 5 числа була доплата профінансована, і так же саме був перерахунок у серпневі. У вересні місяці вже людина отримає пенсію за мінусом цієї доплати за липень місяць. Просто він, знову ж скажу, зменшиться. Я розумію, що, може, деякі пенсіонери не зрозуміють, що, чому там розмір пенсії зменшиться. Я просто ще раз повторюся, що це була виплата за 2 місяці. Липень ми заплатили і серпень. Оскільки всі знаємо, що нарахування у нас йде, або виплата йде, я б сказала, наперед. Тобто не закінчує місяць, а наперед. І тому такі розрахунки були зроблені пенсійним фондом до постанови Кабінету міністрів. А як відбувається перерахунок? Автоматично? На сьогоднішній день, слава Богу, у нас нема потреби до нас приходити. Автоматичним режимом здійснюється повністю весь перерахунок, так же само, як і силовим структурам, так само і цивільним пенсіонерам. Всі доплати, які йдуть, які залежать від прожиткового рівня, це ми маємо і за особливі заслуги доплати там, і донорам, і так далі. Він так же само здійснюється від прожиткового мінімуму і здійснюється так само в автоматичному режимі, без цього, щоб до нас приходили пенсіонери. Коли слід очікувати наступного підняття пенсії? Ну, знову ж каже, з 1 грудня піднімається знову мінімальний прожитковий рівень в грудні місяці. Дай Бог нам дожить, будемо його здійснювати знову. І вже відповідно буде складається бюджет на 2022 рік. Побачимо, які будуть закладені перерахунки на наступний рік. Відповідно, будемо їх і здійснювати і подальшому. А як іде процес виконання закону щодо запровадження електронних трудових книжок? Щодо закону, який був прийнятий про електронні трудові книжки, ми активно включилися в цю роботу, як вся Україна, так і Закарпатська область. На сьогоднішній день нам вже опрацьовано 4700 таких трудових книжок з веб-порталу, які надходять на пенсійний фонд. По Україні порядка, я би сказала, десь вже біля мільйона трудових книжок, які на сьогоднішній день нам поступили. Значить, програмне забезпечення трошки внесені зараз зміни, які дають можливість на підприємстві, тобто розширити можливість спеціалістів, які можуть їх сканувати і надсилати нам. Якщо раніше тільки бухгалтер і керівник міг, то зараз делегована така функція, що бухгалтер чи керівник він може розширити, дати можливість іншому спеціалісту просканувати цю трудову книжку і нам скинути. Люди досить активно, я би сказала, включили в цю роботу, розуміючи те, що це зберігання надовго, тобто до моменту виходу на пенсію, кому 10, кому 15, кому 20 років. І фактично в цій нашій базі вже будуть зберігатися всі періоди заробітної платні, верніше стажу роботу, всі періоди, які вони працювали. І відповідно, вже з часом, скажімо так, коли достає пенсійний вік, фактично людина зможе сама собі нашу пенсійну калькулятору прорахувати, який неї буде розмір пенсії, і мати право так само проконтролювати всі періоди заносення, чи є якісь зміни. Якщо нам засканований пакет документів трудової книжки, але ми бачимо, що є якісь помарки, треба щось повиправляти, ми обов'язково надсилаємо заново, повертаємо, чи це підприємство, чи це вказує фізична особа, яка повинна ці всі недоліки, скажімо, виправити і надіслати нам повторно для того, щоб її опрацювали. Вона набагато полегшує роботу нас в частині призначення пенсії, тому що можемо автоматично зарахувати, пройти стаж. А разом з тим, скажу, на жаль, дуже багато, тільки тепер працівники бачать, скільки в них неточностей, де правильно записані трудові книжки, помилка керівника, помилка кадровика, чи, скажімо, в звільненні, чи в датах, чи виправні, які. І це все треба виправляти, тому що люба помарка, яка в трудовій книжці є, нами не приймається. Обов'язково має бути виправлено вірити, печать, підпис керівника, відповідної посадової особи, яка за це відповідає. Так же саме зміна прізвища, яка йшла йде, да, особливо жінки, які виходили заміж, вони міняли прізвище, чи, скажімо, дипломи були на одній фамілії, трудова книжка на іншій. Воно потребує за собою дуже точності для того, щоб в подальшому, вже коли настане пенсійний вік, не треба було ходити шукати організації, яких, на жаль, може в той час вже і не бути. І документи не бути здані в архіві. А підтвердити стаж роботи необхідне. Ми ж знаємо, що сьогодні необхідно 28 років страхового стажу, на наступний рік треба 29, через рік 30 років. Не маючи того страхового стажу, на жаль, людина втрачає право на пенсію. А як активно закарпатці включилися в процес? Ми стараємося, як розяснювати керівникам,
завжди на телефони дзвінки відповідаємо, бюджетні організації, кадровики. Ну, я би сказала, досить активно. Не можу сказати, що десь пасивно наші керівники і кадрові служби бухгалтера відповідають, тому що вони розуміють, що завтра вона має право вимагати від неї. І тим більше воно полегшить дальнішому роботи кадрів, тому що вони, занесши все на веб-портал так, трудову книжку, просканувавши, внесли всі дані, вона повертає людині трудову книжку, і вже не потрібно буде вести облік, робити якісь записи, ну тільки якщо людина буде вимагати, ще 5 років термін є. А вона тільки буде вносити в базу накази прийняття на роботу і звільнення людини. А вже як така відповідальність зберігання трудових книжок, вона вже все відпала. Скільки трудових книжок вже оцифровано? 4700 у нас вже трудових книжок, які нам подали, які ми працюємо. Фактично, оцифрування йде не тільки в Закарпатті, тому що у нас програма працює так на Україні, так? І, наприклад, на черзі порядка 30 тисяч по Україні. Вона випадає, нас може попасти два книжки і Херсонської області, і Київської, і Львівської, незалежно від якої області. Бо як спеціаліст звільнився, так йому зразу ж падає інша трудова книжка, яку він повинен працювати. Наші люди можуть, скажімо, в інших областях. Тобто екстерреальність працює не тільки в частині призначення пенсії, і саме в трудових книжках працювання їхніх даних. Що ж, дякуємо вам за роз'яснення, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.